Ой. Скоро на работу, ребята. Працевать надо. Пользуйся, короче, такой мицелляркой. Пользуйся, короче, такой тушью. У меня одни мальчики, вам интересно. Пользуйся такой маской, не маской, крем для под глаз. И пользуюсь таким кремом для лица. Очень все хорошо, очень все классно, мне дуже сильно нравится. Чего у меня девочек нема? Им бы было это интересно. Есть Лидли даже, каже. Боже мой. От ты патріот, блядь, мене кумариш, если честно. Иди отсюда по-хорошему. Все, спасибо. Будем теперь знать, где покупать соду. Хотя мы только что были в Лидле, мы ее там не нашли. К работе? Да, готова. Плохо отношусь. Який фільтр? У мене немає фільтра. Взагалі ноль фільтрів, ноль. Бачиш? Я не ставлю в этом, в ефірі з фільтра. Не ставлю я. Надо йти опять, Ксюш. В Лідл. Да, він каже, в Лідлі єсть. Привіт, привіт. Чо ти тоді тут сидиш, якщо я тебе кумарю? Чо ти сидиш, виписуєш, якщо воно нам не інтересно? Ти зблокуну просто і все тебе. Ну нафіг мені такі люди треба. Неінтересні, взагалі неінтересні. Мені так неудобно сидіти. Якщо б, ні, я не в Лондоні. Не-не-не. Вот это масло, кстати, дуже вкусно. А ще есть соленое масло. Вот это проездна карточка моя. На ней бабок мало. Надо уже пополнять. А то не хватит до работы доехать. Я в Нидерландах. Не, він типа ви такий, а, убрать что-то там, а, убрать всі відео з значком України, короче, флаг там України. Це ж я не поняла вообще його, якщо чесно. Мені как бы все равно. Ви такі, а, щось патріоти якісь, хоча сам такий, понимаєш? Похер вообще. Бам-бам, beautiful, бам-бам-бам, бам-бам-бам-бам. Соди нема. Соди то нема. Прийшов і скачив. Брови? Брови ніхто не робив. Вони навіть не накрашені. Бачиш? Не накрашені. Вони зроблені. Что-то затемнение у нас пошло, короче. Я песня. Затем. Как мне это в эту хрень убирать, короче, не понимаю. Сейчас дождь пойдет, и Настенька на работу пойдет как раз. Я в шоке. Привет, привет. Не переехали, а тимчасово проживаем. С начала войны. Если у меня тут будут все мои вещи с Украины,
і котики мої тут, якщо будуть, то тоді це можна буде назвати переїздом. А так в мене все там осталось, тому це не переїзд, а тимчасове проживання в другій країні. Да, браслет. Хотіла гарячий бутерброд поїсти, тепер думаю, їсти я очі не їсти. Все одно в 4 часа на роботі, що будемо кушати. Ой, з український город я тобі не скажу, тут я з Роттердама. Ну, я їздила додому недавно ось. Ну, я не була іменно в своєму городі, тому що до мого города далеко, мене дней скільки не було. То я їздила во Львов. Торт, просто хочеться тортика. І этот. То я не знаю, як там люди зараз з сиренами цими постійними живуть, взагалі це так тяжело. Да, уезжать я не хотела, вообще не хотела. Но уехала, конечно же. Не хотела жить в страху даже. С постоянными сиренами. Я сколько уже, 4 дня назад только с Украины вернулась, чи 5 дней назад, не помню. 4, наверное. Я ездила туда в гости. Теперь до себя, додому в гости, блин. Только не в свой город я ездила, потому что мой город дуже далеко находится. И у меня не было столько дней, чтобы туда поехать. Не, мой город не оккупирован. Носки на колготки я зимой могу только надеть, если холодно. Да, я тут работаю. Устроили меня тут на работу. Все нормально. У мене комари цей прищі, не могу він. Як ти тут появився взагалі? Блін, я вже убрати. Я убрала його, все, нема. Тепер буде тут красне. Я помощник повара. Ой, це хорошо, коли що освободили. Дуже хорошо. Диви, ти прекрасна, дурочка. В Америці. А що там в Америці? Як там до українців? Як там їм допомагають взагалі біженцям? І туди біженці йдуть в Америку навіть? Привет. Де ти був? У мене також класна історія. Ой, цей ефір був. Ну, мене чуть не заблокували, ну, предупредили.